Меня зовут Арсений. Мне нравится в свободное время играть на гитаре. Я часто гуляю со своими друзьями и просто играю в разные игры на своем телефоне или на консоли. У меня тяжелая гемофилия тип А. Это был шок. Было много вопросов к себе, к Богу, не знаю кому. Я нагадаю, що на той момент навіть слова такого гемофілія ми не знали. Постепенно мы понимали, что нам придется с этим жить всю свою жизнь, и нам нужно научиться с этим жить. Поэтому я сказала, что я сделаю все возможное для того, чтобы мой ребенок не чувствовал себя ущемленным или обделенным, чтобы он чувствовал себя, как все обычные дети. Были трудности с поиском препарата, потому что на тот момент в Украине его не было просто. Для профилактики его не было. Нам врач сказал, что если у ребенка будет профилактическое лечение, все будет в порядке. Мой муж тщательно занимался вопросом препарата. Это была борьба. Только мы научились с ней жить, что я понимаю, что это не самая большая проблема в жизни. Це парк в Бучі. Зараз згадуємо все це як інше життя, коли тоді було. Мы с мужем никогда не думали о переезде в какую-нибудь другую страну. Нас все устраивало в Украине на тот момент, и таких мыслей не возникало. Но когда взрываются вокруг тебя ракеты, Але все змінилося 24 лютого 2022 року. Пам'ятаю, коли вибухи відбулися перший раз, дуже десь далеко, але їх було чутно так, що ми прокинулись. Я взяв телефон і побачив там звернення тирана Путіна стосовно того, що він пішов війною на Україну. Ранок, дуже рано, 5 ранку, я кажу, може розбудити Арсенія. А дружина тоді сказала такі досить важливі і жахливі з одного боку слова. Вона сказала, не зрозуміло, що нас чекає попереду. Хай ще трішки поспить. І вже коли були вибухи набагато ближче, інші ракети прилетіли, ми почали збиратися, ми 7 днів були в маленькому бомбосховищі, це наш підвал нашого будинку. нам пришлось оттуда уехать. З одного боку, психологічно думали, що ми вдома в безпеці, а з іншого боку, ти розумієш, що те місце, яке ти завжди сприймаєш як супербезпечне, зараз стає твоєю ловушкою. Нам в этом помог Крис Бомбардир, наш хороший друг. Я отримую повідомлення в соціальній мережі від Кріса. Де ви, як ви? Я сказав, що ми в Києві, що ми знаходимося у бомбосховищі. Він казав, ви повинні виїжджати з України. І ми були заморожені ось в такому стані. І Кріс нам сказав, ви повинні їхати, ви повинні їхати. І Кріс став тим дійсно таким, в прямому сенсі слова, теплом, який ось розтопив цей лід, який нас стримував вдома. Тому я дуже вдячний цій людині, і після цих подій ми знайомі з ним лише через екран, але в нас такі досить потужні відносини. Мы никогда с семьей не выезжали до этого за границу. Это был еще один страх наш. Переезд границы, мы не знали, что там за границей. И было немного страшно, конечно. Багато людей казали, що тебе не випустять, чоловіків не випускають, але потім Все говорили, нет, вашего мужа не выпустят. И мы почему-то боялись даже туда ехать к границе, потому что думали, что не выпустят. тому речей ми брали мінімум, але ми взяли багато теплих ковдр. І інша проблема, з якою ми стикалися, це те, що я мав
бензину лише на 100 кілометрів. Це була зима, ми боялися, що ми можемо стати десь просто в полі, і в машині буде дуже холодно. Мы собирались очень в спешке и особо ничего не взяли с собой. Только одежду, фактор и одну игрушку, с которой я был с самого детства. Головне, що ми взяли, це були ліки. Вони займали 80% нашого чемодану з речами. Тогда был такой хаос на границе, там были огромные очередя, кого-то выпускали, кого-то не выпускали. Ми отримали консультацію з приводу того, що батьки, які мають дітей з інвалідністю, мають законне право залишити державу і бути зі своїми родинами. Мы показали свидетельство об инвалидности Арсения, и моего мужа выпустили на законных основаниях. Приехав сюда, в Германию, нам немецкое правительство оказывает огромную помощь с получением препаратов в первую очередь, с изучением языка, вообще с интеграцией здесь. Мы очень благодарны за это им. Самым большим препятствием для меня тут был язык. Это другая страна, и все на нем тут говорят. Так что мне нужно его учить, и я занимаюсь этим очень много и часто. Das Know-how der Übersetzer. Lesen Sie den Text und beantworten Sie die Fragen. Hier eine Auswahl aus unserer Weiteraufgabe. Мені мій звичайний день нагадує мій день десь років 25 тому, коли я тільки закінчив школу і пішов до університету і щодня відвідував заняття в ньому. Тобто ми прокидаємось, снідаємо, сідаємо в машину і їдемо на навчання. Ми кожного дня по 4-5 годин вивчаємо німецьку мову. І це досить незвично після того, як ти 25 років, як вже не є студентом. Досить цікаво навчатися. Я вважаю, що нема ніякого віку, в якому навчання потрібно закінчувати. Для нас, для нашей семьи жизнь в Германии значительно отличается от Украины. Медицина отличается быт, культура людей. Ну и, наверное, наше восприятие, ожидания и реальности тоже отличаются. Все наши цели, мои и вообще моей семьи, наверное, остались немножко позади. Все наши планы, которые мы планировали когда-то, в один день просто поменяли свое направление. Тут ситуація повністю змінилась. Всі наші навички, всі наші скіли, які в нас були втрачені. Тобто ми зараз абсолютно, як то кажуть, на нульовому рівні, в якого ми починаємо відбудовуватись. І зараз, якщо раніше я б так хотів сказати, що я йшов вперед, а всі йшли за мною, то зараз вперед ми хочемо поставити нашого сина. Наш единственный план – это план и цель сделать все возможное, чтобы наш ребенок оставался здоровым, чтобы у него было образование. Ці події, вони дуже об'єднали нас, і ми цеглинки якоїсь форми, кожна однакового розміру, але якщо кожну прибрати, ця форма може розвалитися. Тобто нема когось головнішого або другорядного. У каждого человека есть трудности. У кого-то они сложнее, у кого-то нет. Что бы ни случилось, все равно нужно идти вперед, что-то делать нам. Я считаю, что сложности – это, возможно, иногда шанс для того, чтобы у тебя было все хорошо в будущем, шанс и шаг идти вперед.